Весна 2015 має аромат сміливості. Так вирішили парфумери провідних модних домів Франції, створивши композиції, в яких відчувається виклик. Многие женщины хотят позволить себе больше смелости, раскрепощенности, раскованности. Они хотят о себе громко заявить в присутствии всех остальных, особенно в присутствии мужчин. На чолі з головним носом дому Діор Франсуа Дамаші парфумери бренду зосередили увагу на квіткових ансамблях. Легкі ноти апельсину, вишуканий жасмин, троянди, екзотична гуава, яка росте на острові Ява. І все це наповнило новим звучанням вже легендарні аромати дому. Для нас, в першу чергу, цвіти – це елемент, який є невід'ємлемою частиною філософії нашого дому. Цвіти вдохновляли нашого великого кутюр'є на создание прекрасных платьев, на создание очень интересной концепции женщины-цветка. Якою саме бути квіткою цією весною, витонченою та ніжною чи сміливою та рішучою – справа смаку. Тим більше, що обирати можна серед кількох різних звучань легендарного аромату міс Діор.